Поговорити про інцидент у Польщі і загалом про регбі ми запросили до нашої студії почесного президента Львівського регбійного Сокола Івана Ревка. Доброго дня. Доброго дня. Ну, але спочатку про більш приємне. Вітаю вас з великою перемогою. Багато українців ще не лягали спати, мабуть, після виходу Дніпра у фінал Ліги Європи. Вам вдалося виспатися? Дивилися футбол? Дивився і боявся за когось, та я на ругбі. Кричав на телебачення, всюди кричав, ладно, прошу виграти, бо то є Україна. Я знаю, що багато мої колеги діаспори також дивилися там на футбол і на фінал їдуть і будуть підтримати нашу збірну. Вітали вас теж там з Англії, присилали якісь повідомлення, просили вас. Так, з Англії щойно написали мені на електричну пошту, на Фейсбук, на контакті. Іван, ти в Україні, знайди футбольні сорочки нам до фіналу брати. Тепер буду чекати в Львові Дніпро сорочку, щоб брати додому повно. Фінал відбудеться у Варшаві. Чи, як вважаєте, можуть українці там відчути серйозну підтримку сусідів поляків? Так, можна. Я знаю, від того тижня я був на ругбі. Багато українців є в Польщі і вони підтримають. І вони, напевно, там повно будуть. Білети все. Але то, я думаю, що буде дуже добре. А я знаю, що іспанці також багато. Вони фанатики також на футбол. Ви нещодавно були в Любліні на матчі регбійної збірної України. І там трапився дуже прикрий, я би навіть сказав, ганебний для поляків інцидент. Вони називають себе справжніми європейцями, але вивісили банери «Львів заберемо», бандерівців уб'ємо. Як вважаєте, в Варшаві таке можливе повторитися, як Любліні? Ні, то таке, як звичайно, фанатики є всюди в світі. І таке, як двічі дурні люди поставили це, а там було майже 9 тисяч людей. А за двічі люди не будемо. Ми бачили з ними там, але треба забути за це. Ми маємо всюди, футбол, часом є банери, часом те. Але за це, я скажу тобі правду, як то було. Як гімн ще не мала Україна, починалося, чолові стадіон стали і плескали. То перший раз, що я бачив, що кожен один у стадіон став і плескав нам на гімн України. То означає, що поляки за Україну, не проти. Ну, ви там були в епіцентрі подій, і там банери, але ж правоохоронні органи не поспішали йти знімати цей ганебний банер, який вивісили ті фанатики молоді, не знаю, там покидьки, як їх назвати ще. А знімали ті дівчата з групи підтримки, пішли п'ятеро дівчат знімати. І потім, знаю, що ви теж вибігали на поле, хотіли їм допомогти зняти. Розкажіть про це детальніше, якщо це відбувалося. Це було таке, я не знаю чому. Ми думали, що бо ми прапори повісили також, Карпати повісили, Львів, все. Але щось там їхні організації не пустили там поліцейські, якісь security, щоб забрати банери. І кожен день, щось треба зробити. Ну, кінці, люди взяли цей демократичний, люди забрали і зробили свою роботу. Але цей поліцей стояли, і я не знаю чому. Але щось Польська Федерація нічого не зробила про це. Я не знаю, А я знаю, що ми зробили свою роботу і все було добре. Ви теж там вибігли на поле? Ну так, на кінці мусив вибити, бо Україна виграла. Ще один з наших львівських уболівальників, з регбістів колишніх, теж вибігав допомогти цей банер зняти, але його, здається, правоохоронці польські заарештували навіть після цього, так? Так, і є... Можна сказати, там що розруху було між польським і українським з Львів. Він треба його кров захорачив був, то треба зробити ці речі таке півдипломатично, як кажуть. А він все ж там сказав пару слов, і вони забрали його. Я на телебаченні не скажу такі слова, що в його живо. А покарали його? Посадили, покарали, і там на 1400 злотих штрафу дали йому. І він спав добре, задарма, готемом, і на другий день пустили. Але не зробили нічого, що на візу, нічого таке. Таке було день вечір і вже. Тобто все гаразд, він потім може їхати знову на матч. І знову зробити це саме. Ми сподіваємося, що того вже не дійде. Але все ж таки, Україна, це такий інцидент є все-таки, але Україна мовчить. Це ж неповага до самої себе. З одного боку, нас там москалі товчуть, а з іншого є там в сусідів ще там кілька покидьків, які мають якісь реваншистські, шовіністичні настрої. Цей вчинок окремої групи молодиків цих лишати поза увагою теж не можна. Коли вже, як думаю, наша влада буде нормальною, сильною, яка могла поставити на місце от таких? Мені також було дивно, що, як кажу, поляки
прийняли нас, плескали з нами, ми сиділи з ними. Ми собі... Знаєш, не робимо, нема Україна тут полцю, всі міжі разом сидять. І це було добре, то родинна атмосфера, діти були все. А такі бачать дурні люди. Але Федерація Польща може відповісти на це, бо то їхня контроль, вона може щось робити. Побачимо, що станеться. Ну, Федерація Польська ніби після матчу підійшла до представники підійшли до збірної України, ніби попросили вибачення. Та... Але це, мабуть, замало, це має бути на державному рівні якась реакція. То має бути, бо вони казали, що інвестигація буде. І чому перша Аріна Рубін може відповідати, що пустили так? Бо то вони відповідають на це, бо Федерація Польська робить, яка там грала, підтримала. І я думаю, що так. Я би сказав, що ті люди з Лубина, ну, головної виставки, мають сказати і перепросити. Бо то було не тільки проти Львів, проти українців це було, знаєте. Ми знаємо, що то є львіві бандеристи, але то не, то проти України було. І за це перепрошення потрібно. Бо в Лубні є дуже багато українців там. І то, я не знаю, чому таке скандал було, але... Як ви даєте, можливо це була провокація, чи це просто дурість окремих людей, які взяти? То було дурість окремих людей. Я там не було ніяк... Це не було провокації професійні. Це серйозно, такі дурні хлопці, я навіть не б казав добре до них. Ну, так, уявіть собі, наприклад, ситуацію, що приїхала збірна Польщі до Львова, грає тут, так? І тут ми їх зустрічаємо з банерами там Коліївщини чи на коні з Хмельницьким. А це ж би було смороду на всю Європу. А тут регбійна просто асоціація попросила вибачення і все. Це ж не є нормально, правильно? Правда. То я перший раз, що я бачив таке, що було, як я збірною Україною вже 4-5 років їду. І цілий час ми маємо різні банери, різні фанатики, але то перший раз, що так було. І я розумію це, що я кажу, є 20 дні люди, від 9 тисяч людей 20 дні зробили це. І люди перепросили чай все, а я кажу, то не було професійно зроблене. То таке якісь дурні п'яні. Добре, перейдемо до самої гри, щодо самої нашої збірної. Ви були в матчі. Як грала збірна? Дійсно на цю перемогу заслужила, виглядала дуже добре, пристойно в матчі з поляками там на виїзді. Ну, мушу сказати. Ми також трохи дивні, що ми виграли. Бо поляки вже 3 тижні збиралися, тренували. Новий тренер з South Africa привезли, допомагати їм. Навіть перед гру, я не знав це, але пізніше, вони навіть мали службу бою, священника привезли, щоб молитися з ними за кимачера. І вони такий хайп. Там було на кожній веб-сайт, на телебачення, інтерв'ю, і поляки перші, поляки проти України. Бо як ви розумієте, у ругбі, то можна числити Англія і Скоція, грає Україна Польща. Така. Але сказати, а наші хлопці, ну, приїхали з автобус Києва, трохи розбігли і вихли. І мали вихати більше, пара помилки були, але все добре. Все вирішилося в останні хвилини, нічия була, і тоді був штрафний удар Косарєва. Як самі трибуни, скільки було вболівальників з України, зокрема зі Львова, що творилося після цього? Ну, як вже прийшло до 80 хвилин, кінець, офіційний час, і 17-17, я думаю, що ми всі резигнувалися, що ну, вже буде кінець, то 17-17. Ну, і раз в 84-му хвилині, це є з Чехи, розкрив і каже, о, маєш пенальті. Ну, всі так, я кажу, Андрій, я сам на небо дивився, молився всередині, і всі українці таке тихонько. Але поляки, знаєте, у рубі є таке, що як копія, має бути тихо. А поляки щось не хотіли тихо бути в цей час. Я знаю точно чому. І, ну, а я цей балон пішов через, о, знаєш, я сам 2 метри скачив в грі. А Франкович, ми розплакалися, дійсно. Ви знаєте, виграти в Польщі, то є таке велике для нас. Ну, виграти в рубі, то є велике, а ще в Польщі виграти. Бо там того року, перед там того року, я пам'ятаю, ми були в Гдині, і ми не останні хвилини програли на один пункт. Цього разу за збірну України весь матч відіграв наш львів'янин, вихованець Сокола Владислав Грабовський. Як він дивився в цій грі? О, це тяжко йому, бо 6 років у польській збірні граю у цій самій клубі.
Але ні, я він поставив українську сорочку, то він вже забуде, що він там грає, колеги, то наші прийшли і від поляки за 2-3 хвилини перші дали. Ну, хлопці за клоп пішли, йдемо. І він також, він був вже до кінця. Ми перейдемо, зокрема, вже до самого львівського Сокола. Команда традиційно бореться за бронзові медалі. Мабуть, то вже набридло то питання і незручне воно десь. Але коли ми вже доростемо до того, щоб потягатися з тим же Харківським Олімпом і Одеським Кредом, щоб не чекати, коли вони стануть слабшими, а коли ми вже станемо сильнішими? Наша проблема легка. Нам потрібно спонсора, щоб заплатити хлопців, щоб прийти грати. Я, ви знаєте, тепер 9 найкращих гравців Соків тепер грає в Польщі. 9 наших найкращих гравців у Польщі грають. І то є проблема. Ми не маємо тут спонсори чи нічого, що можна допомагати. А хлопці, треба роботи, треба жити. Харків і Одеса – то є професійні. То їхня робота. А у нас – то ні, то є аматорське. І то є цей перетиша від амати до семі-професіонал, напівпрофесіональний навіть. Треба гроші заплатити, гроші і підтримати. І проблема є, як ти знаєш тебе, Андрій, гроші треба на країну, допомагати АТО, допомагати це і допомагати це. І ще проблема загалом і в українському чемпіонаті, він, відверто кажучи, не є сильним. Є дві команди Олімпі Кредо, які традиційно, всі знають, будуть боротися за золото. І є Сокіл, і час від часу то Хмельницький, то з Києва якась команда випливе, які будуть боротися за бронзу. І постійно щось федерації думають, коли цей формат змінювати змагань, щоб він став сильнішим. Створюють і регіональні ліги, і попередні етапи. Цьогоріч знову є західна зона, є південно-центральна. Що змінюється з тим, коли формати міняють? Що змінюється, наприклад, цього сезону? Він стане сильнішим? Чи знову ж те саме варитися от слабшими командами? Цей сезон буде, як було там того року, нічого не зміниться. На другий рік хочемо змінити формат чемпіонату. І ми вже починали це. Одеса тепер йде у Молдові грає. Вони їдуть там, а молдовці приїжджають там. Ми хочемо підписатися з польськими групи грати. І так о, то буде більше ширина, краще гра буде. І там то, на другий рік ми хочемо, що буде 4 дружини з Польщі, і буде туди і Хмельницький, Сокіл, і Івано-Франківськ, може, буде грати з поляками. І то був такий суперліг, захід. І ми думаємо, це наперед візьме наші рубі. А це буде під егідою Української Федерації чи Польської? Української. Українською. Тобто поляк... Це буде договір. Тобто поляки будуть грати якби в відкритому чемпіонаті України. Так. І це буде у нас на заході окрема ліга, там знову ж буде десь на сході чи де там інша. Я вони мають та Одеса з Молдовою. І Харків думає не знати, де вони будуть грати ще. Бо були плани грати в Росії, але тепер не буде таке. І потім переможці тих ліг, чи і перші, другі місця будуть вже грати фінальну якусь пульку, чи як там? Так, буде, як звичайно, кінця сезону буде українське чемпіонство, тільки для України. Але то робі піде наперед, знаєте. Фізично хлопці більше будуть грати за це, і може спонсори прийдуть, бо буде вже більше, знаєте, не таке є. І ми маємо також, знаєте, плани. Ремонт на стадіон робити, щоб модерно зробили, щоб краще було поле там для хлопців і щоб більше діти прийшли грати рубі. Ну так, бо за всією повагою до франківських, до тернопільських, закарпатських команд все-таки краще Соколу грати там з польськими колективами і дійсно набратися і досвіду, і форми. І хлопці, може, нарешті вже і заробити, що зможуть, бо тут це ж є непрофесійна команда, нічого, фактично нічого не заробляють хлопці. Ні, за матч. Нічого. То є, ми даємо їм трохи грошей, можна казати, на пиво, як кажемо. Але польські дружини будуть, і синіші дружини будуть туди спонсори, будуть прийти хлопці і так далі. Ми думаємо, що на 16-му році то вже буде початку. То запізно було починати цей рік. Але ми вже робимо ще плани, щоб починати на другий рік. І там то добре, бо поляки хочуть з нами грати. То є друге, що вони хочуть. І я бачу, що там в Молдові і Одеса грають цілий час. Там 4 дружини з Одеси і 4 дружини з Молдови грають. Там часи. Рубі йде наперед. Молоді більше. Люди прийдуть дивитися. То багато краще є. Ну, і окрім цього,
Зараз хлопці мають можливість приїжджати в чемпіонат Польщі грати, а в такому випадку в них ще більше будуть бачити і буде ще більше можливостей потрапити в сильніший десь чемпіонат. І це, можливо, навіть стимул для тих молодих буде, які зараз грають і не знають, чи в них щось вийде потім далі в житті, чи не вийде. Так? Так. І це буде добре на збірну України також. Бо як краще грає, наша збірна буде краще. Сказай, наша збірна вже трохи стара. Відомо, наші хлопці там, на останній лінії, вони вже 3-2-3-4 роки. Нам треба нові ще піти. Але вони мусять перші в клубі навчитися грати добре, щоб дозбільнити. Я був у Франції у 18. Ми маємо багато молоді, юнаки, що хочуть грати рогбі. Дуже добре грають рогбі. І вони побили чехи там. Це було супер. Також всі думали, що ні, але Україна виграла. І ми маємо це майбутнє, щоб то зробити не тільки на збірну, але також у клуб-леву, на Сокіл, на Хмельницьку і так далі. Щоб вже збірну представляло більше наших вихованців, то фактично кістяк – це Одеса і Харків. І там Іване, ви дуже допомагаєте львівському Соколу. Скільки знаєте, звідки така любов до львівського рибійного Соколу? І загалом, як ви ж в Англії живете, як ви туди потрапили, звідки трошки про себе розкажіть, як познайомилися з львівським Соколом? Я допомагав Федерації України. Я був в Києві, і там якийсь Франкович прийшов до мене на гру. І каже, Іване, що ти з Львова? Припомагай нам. Ми львівці, твій батько тут з Львівської області. Ну, і то так сталося. Ми одного разу на хри були там в Києві, і я приїхав до тут, Хребовський забрав мене, і вже від цього часу я спокійно маю. Ні, то я люблю допомагати, але фактично мій поклад, щоб допомагати діти, щоб піти наперед. І там я маю колеги в Англії, різні, що допомагають, дають донації. Ми тільки можемо знайти гроші, щоб перевезти. Але все це цей СОС дає нам донації. І я буду допомагати, як можна. А зокрема, як, коли ви потрапили в Англію? З дитинства чи десь вже пізніше? Я народився там. Народилися, так. Мої батьки були обидва в Україні. А звідки саме? Тато з Радилечі коло Дрогобичу. А мама, вона з Шанока. Ну, тепер то є Польща, але в цей час то ще було під Україною. Ви все життя прожили в Англії, там регбі, звичайно, популярне. От розкажіть про це, чому там популярне таке, а у нас фактично на матчі майже порожній стадіон. Хоча гра дійсно хороша, чоловіча, і емоції, і контакт. Бо проблема була, ніхто не знав про регбі. Кілька разів я вже тут був на засідання якось і кажу, український регбі. І люди дивляться на мене, що? Український регбі? Що ти є? Ми навіть не знали, що в Львові є регбі, Сокіл. Навіть не знали, що український регбі є. Але в Англії то в школі. Дуже популярно в школі, і то чому. Вони від 5 років починають грати в регбі. А у нас немає в школі в регбі. І то кожен, що знає когось, знає когось. Так само було на збірну. Нам потрібно продати і сказати людям, що є. Серйозно, треба відставки робити чи щось такого. І так більше людей прийде на регбі. Але чим часово я тікаюсь, вони, а що ти є регбі там це? Вони більше на американський футбол прийдуть. Бо вони знають, що там дівчата скакають, то там якісь бабки буде. Нам це... Кожен клуб у Великій Британії має свій поле, свій бар, свій ресторан. І вони так роблять, то є родинне таке, що прийдеш на гру, прийдеш там їсти, пішла гра, лишишся, діти забавишся і всі на рукбі. А ми тут що, ми прийдемо, подивимося і йдемо додому. Розкажіть нашим регбістам, нашим керівникам якийсь досвід передайте, промоція, як це робиться в Англії, може, щоб тут робити якісь... Ми хочемо зробити це, щоб кожен буде член Soccer Rugby Club. Ми таке, в Англії, як ти до рогбі йдеш, то ти членом клубу. І за маленькі гроші за рік дістанеш картку і запрошення і так далі. І ми будемо це робити в Soccer. Починаємо десь у жовтні, буде таке, хлопці заплатять пару, пасоток гривень на рік, але фани більше будуть такі. Фан-клуб. І від цей фан-клуб думаю, що ці гроші назад підуть до рогби і поможуся. І також ми хочемо там маленький ресторан-бар поставити, щоб люди мали там десь піти. Можливо, люди ще просто не розуміють, може їм пояснити якось правила, доступнішим зробити, більше якихось акцій регбійних проводити.
Жеба, перепрошую, є таке, що є такий маленький на 5 хвилин відео. На YouTube є, і ми вже повісили на Facebook, і на контакті є, що правильно. Як роби грає спочатку, ну, 5 хвилин, але то є такий basic. І вже технічно є. Нам потрібно, так як тут, більше говорити з вами, преси поставити там, щоб люди. І зробити такий день, запросити людей до поля на стадіон, і розказати, щоб діти забавилися, зробити такий день. Розумієш? Open day. І моє якраз від цього буде. І треба, мабуть, будувати піраміду саму з дітей, і батьки, мабуть, запрошувати, пояснювати, заохочувати до цього. Це б багато людей, моїх знайомих і батьків, коли чують про регбі, вони думають, що це дуже травматичний вид спорту. Хоча насправді він є набагато менше травматичний, ніж футбол, правильно? Так. Який твій спорт, джентльмен? Рогбі то викладає, вони кілька проблеми є. Люди думають, о, рогбі зараз буде битися, кров буде, голова зараз піде і поломить ноги, то, що я не можу пустити, бо буде коштувати гроші до лікаря пізніше. Та ні. Є травми, так як футбол. Травма є, то є спорт. Кожен спорт має свої травми. Але як граєш добре і граєш правильно, травми дуже мало є. Але то є фізичне, але то є думання спорт. Треба думати наперед, де ти будеш, як то робити. І то є спорт, що 15 людей мусять разом грати. Не можна кілька, що один добре грати, треба, щоб всі грали, знаєте? Дякуємо вам за розмову. Сподіваємося, що на регбі стане популярнішим у Львові і люди почнуть ходити більше на стадіон. Нагадаємо, що гостем нашої студії був почесний президент Львівського регбійного «Сокола» Іван Ревко.